Швейцарські благодійники приїхали до Сум. Фонд HelpPoint Суми з міста Волин готує черговий вантаж для сумських закладів, які піклуються про життя, здоров'я та безпеку людей. Угоду про передачу вантажу підписали сьогодні у Сумській міськраді. Цього разу привезуть оснащення для пожежників, меблі для шкіл і медичних закладів, перев'язувальний матеріал та ліжка для лікарень. Спеціальна комісія створена якраз з громадських діячів, з медиків, які розподіляють цей гуманітарний груз. Воно зношено на 20%, тому це майже нове обладнання для наших закладів охорони здоров'я, освіти, тому це дуже важливо. Ну і пожежники, ви бачите, до сих пір користуються тими автомобілями, які досить якісні і ніяких проблем використання їх немає. Швейцарські лікарні звертаються до нас з пропозиціями. Питають, наприклад, потрібні вам ліжка чи якісь матеріали, і тоді я вже вирішую, іде матеріал в конвой чи ні. Фонд HelpPoint Суми надає благодійну допомогу сумським медичним, освітнім та рятувальним закладам з 2005 року. Один з таких закладів – Сумська міська лікарня. Багато отримали функціональних ліжок, прикриватні тумбочки, настільні лампи, особливо хороші функціональні ліжка. Вони піднімаються як вертикально вверх піднімаються, так піднімається головний кінець. У нас пацієнти знаходяться після операції у важкому стані, і ці ліжка знаходяться з електроприводами. То больного забирає з операційної, можна підняти на який рівень, щоб можна переложити пацієнта з каталки. Перший цьогоріч конвой зі Швейцарії прибуде у квітні, другий планують доставити у вересні.